Вітаю, шановні пані і панове, дорога молоде. Я маю велику приємність вітати між нами сьогодні вечір друга Ігора Деркача. Як вам відомо, друг Ігор Деркач є народним депутатом України, який зараз працює в Комісії Верховної Ради України за питання оборони і державної безпеки. В грудні минулого року він був обраний головою Суму в Україні. На запрошення Краєвої управи Суму в Англії Ігор приїхав до Англії, щоб брати участь у наших краєвих сумівських зборах. Під час його побуту в Англії Ігор вже мав зустрічі з членами англійського парламенту та з різними державними міністерами. Сьогоднішня доповідь буде на темі теперішня ситуація на Україні. І після доповіді буде можливість, як час нам дозволить, запитати нашого шановного гостя доречні питання. Я би тепер попросив нашого шановного гостя Ігора Деркача до слова. Через те постійно
відбувається такий процес ліквідації навіть внутрішньої блокади на терені України, і кожного тижня усуваються з посад люди, які мають заскорузлий старий спосіб мислення, і на їх місця призначаються нові люди. Ну, конкретні приклади. Президент України Кравчук зовсім недавно призначив 5 своїх дорадників. З тих 5 дорадників 4 є з Національного демократичного руху. Це, очевидно, ви їх знаєте, Ігор Юхновський, народний депутат України, академік. Це Шулинський, відомий вчений, буде дорадником з гуманітарних питань. Це Ємельянов, дорадник з економічних питань, теж досить прогресивна людина. Це Олександр Ємець, народний депутат України, дорадник з правових питань. І п'ятий дорадник, який є, будемо говорити, від того блоку, такого більше прокомуністичного. Але не дивлячись на це, все більше і більше в державні структури проникають люди з державницьким способом мислення. І останні два приклади може бути усунення з посади міністра економіки Мінченка і призначення прогресивного молодого економіста Ланового, а також усунення з посади міністра сільського господарства Ткаченка, який відстоював і до останнього дня ідею колгоспів і радгоспів, і призначення нового прогресивного людини з Івано-Франківської області, такого Ткачука, на цю посаду. Отже, ми маємо ситуацію, що кожен тиждень, кожен місяць в Україні приносить все нові і нові зрушення, зміни. Вони відбуваються досить поступово через те, що дуже сильно ще залишається та комуністична, вже сьогодні, можна сказати, опозиція на території України. Політичні сили, які є на Україні, вони собою сьогодні являються 15 зареєстрованих політичних партій. Всі ці політичні партії, вони сьогодні об'єднані в Державну Думу, і під егідою президента Кравчука вони безпосередньо включилися в побудову держави. Найвідоміші з цих партій – це, очевидно, Українська Республіканська партія з її головою Олегом Лук'яненком, це партія Демократичного Відродження України, Демократична партія України. Це все партії такого національно-демократичного спрямування. Крім того, є партії старого такого підходу, це партія Соціалістична партія України. Соціалістична партія України представляє собою на сьогоднішній день досить поважну силу. Її в складі 60 тисяч членів, а в парламенті України вони мають 90 депутатів. Це партія бувших комуністів, що лишилися з КПУ. Ви знаєте, комуністична партія України мала 3 мільйони членів, сьогодні Соціалістична партія України має 60 тисяч, досить різке зниження членства. Крім тих таких, як ми називаємо на Україні, лівих партій, це партії соціалістична, селянська, соціалістичне спрямування, яка виступає за збереження колгоспів і радгоспів. Взагалі ми маємо 4 десь, ви говорите так, селянських партій, селянських організацій, половина з яких виступає за приватизацію землі, за реформу в сільському господарстві, а інша половина виступає за те, щоб залишити колгоспи і радгоспи. Ця боротьба триває, і навіть часто можна побачити, як на терені того чи іншого радгоспу чи колгоспу, голова колгоспу заявляє про те, що людям земля не потрібна, бо народ проти того, щоб брати землю, значить, працювати на цій землі. Коли починаєш вникати, чи справді так, то воно так не є, завжди знайдеться в кожному колгоспі кілька осіб, які хотіли взяти землю, а зі сторони керівництва колгоспу цей процес гальмується, і таким чином люди опиняються в дуже складному становищі, що вже прийнято закони про приватизацію, а влада, яка є на місцях, вона гальмує втілення цих законів життя. І в тому та й весь парадокс, що на Україні закони, оце право, воно випереджує спосіб мислення багатьох людей. Оці всі закони в основному приймаються під тиском обставин, під тиском конкретних реалій і неможливості вже жити по-старому. На фоні політичного життя України найбільш такою поважною організацією, найвідомішою, очевидно, залишається Народний рух України. Зовсім недавно відбувся з'їзд Народного руху України. Ви знаєте, що обрано 3 співголови, це В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горин і Іван Драч. І та дискусія, яка зараз триває всередині Народного руху, це прихильником однієї течії В'ячеслав Чорновіл, який заявляє, що рух повинен бути опозицією до президента Кравчука, критикувати його і не бути, так би мовити, головним важелем влади.
Іван Драч і Михайло Горинь і інші притримуються такої точки зору, що рух повинен цілковито допомагати президенту Кравчуку, але критикувати його в тих питаннях, якими рух не згідний. Але я думаю, що не дивлячись на те, що може відбувся такий невеликий розкол в самому ідеологічному підході до практичної діяльності, то та дискусія, яка буде тривати, вона все-таки виробить оцю центральну ідеологію в Україні, навколо якої ближчим часом повинні об'єднатися всі політичні сили. Очевидно, зрозуміло, що далі з таким парламентом, який є, буде дуже складно будувати державу, і я особисто сподіваюся, не лише я, і багато політичних діячів на Україні, що цього року Верховна Рада України розгляне новий проєкт Конституції, і чи буде прийнята ця Конституція нова, чи не буде прийнята, парламент піде у відставку, і тоді ми зможемо обрати справді демократичний, справді державницький парламент, який зможе швидшими темпами здійснювати будівництво, а найважливіше – призначати і контролювати діяльність уряду, вже прогресивного уряду, не того, який є. Бо ситуація з теперішнім урядом України є дуже складною. Так, приміром, щоб усунути з посади прем'єр-міністра Фокіна, є дуже важкі обставини. Ставилося це питання на голосування в Верховній Раді, і лише 125 депутатів проголосували за його усунення з посади прем'єр-міністра, необхідно 226 голосів. Отже, парламент тримає прем'єр-міністра, і тому, розв'язавши проблему парламенту, ми легко розв'яжемо проблему прем'єр-міністра. Кравчук же, президент України, дивлячись на парламент, боїться усувати прем'єр-міністра Фокіна і заявляє, що він його влаштовує на сьогоднішній день, а коли він його не буде влаштовувати, він тоді скажеться парламенту. Це політика така центристська, він розуміє, що знявши Фокіна, він боїться, що проти нього витвориться дуже сильна опозиція в парламенті і він буде мати великі перешкоди на шляху державного будівництва. Але незважаючи на ці такі важливі труднощі, головні, державне будівництво просувається, хоч і не так швидко, як би хотілося. Змінено вже досить багато міністрів про тих, яких я казав. І робота йде. В чому вона виражена? Виражена вона в тому, що в економічному плані вже прийнято закони, головні закони з питань приватизації і формування вільної ринкової економіки на Україні. І вже весною вже цей процес розпочнеться. Йде підготовка до друку українських грошей. Канадська фірма має видрукувати в травні вже певну частину банкнот української гривні. І з 1 серпня орієнтовно українська гривна повинна бути введена в обіг на території України. Зараз відбувається процес витіснення російського рубля з українського ринку. І вже на більше ніж на половину цей процес відбувся. Ми можемо говорити, що український купон успішно поборює рубль, але не так, як би нам хотілося, бо уряд обіцяв до 1 березня повністю витіснити рубль з внутрішнього ринку, а цього не відбулося. І рубль продовжує знищувати фактично українську економіку, тому що він обезцінений, і вливання тих обезцінених рублів на Україну з Росії, з інших республік має місце. І тут важливим є те, що Росія готується до введення своєї грошової одиниці. Якщо Росія введе свою грошову одиницю, то великий потік обезцінених рублів може вплинути на Україну і привести до просто катастрофічних наслідків в економіці. Бо ми отримаємо ситуацію, будемо мати таку, що не маючи своєї грошової одиниці, а маючи лише купон і маючи частково цей рубль обезцінений, це просто приведе до повного руйнування взагалі економічних стосунків. Але не дивлячись на таку загрозу, вже можна зараз говорити, що якщо Росія введе свою грошову одиницю найближчим часом, то той купон, який є, він зможе покрити повністю в Україні потреби громадянства і взагалі держави, і ми зможемо таким чином витримати оцю експансію російського рубля і не пустити його на внутрішній обіг. Тобто і тут є певний захист, і ми зможемо захиститися від в тій скрутній ситуації, якщо вона виникне. В плані військового будівництва на Україні відбуваються значні зміни. Я би сказав, ті зміни, можливо, десь навіть є одними з найбільших. Вони навіть випереджують деякі зміни в ділянці економіки. Прийнято вже чимало військових законів, і Збройні сили України зараз формуються. Та армія, яка є на Україні, її неможливо назвати Збройними силами України, хоча про це часто говорять, тому що за своїм
за своїм сутністю і за завданнями, які вона повинна виконувати, дуже важко ще поки що назвати. Їх можна назвати перехідними військовими формуваннями на шляху до створення справжніх Збройних сил України. На території України знаходиться 700 тисяч військовослужбовців, і Україна займає третє місце в світі по військовому потенціалу після Сполучених Штатів Америки і Росії. На території України знаходиться 175 ядерних балістичних ракет дальньої дії, більше тисячі тактичних ракет. І тут є величезна проблема, бо більше ніж 1000 підприємств України зв'язані з військово-промисловим комплексом, і необхідно здійснювати конверсію з тим, щоб вже перестати випускати таку велику кількість танків і інших видів зброї, а розпочати випуск сільськогосподарської продукції, продукції для економіки, для народного господарства. І ця робота ведеться. Ми можемо сьогодні говорити, що найбільші військові заводи на Україні успішно здійснюють конверсію. Так, прикладом того може бути два великих суднобудівних заводи в Миколаєві, які припиняють випуск військових крейсерів і кораблів і переходять на випуск цивільних пароплавів різної модифікації. Крім того, величезний завод в Харкові, який випускав танки, майже вже повністю припинив випуск танків і буде випускати, вже випускає трактори для сільського господарства. Таких прикладів можна провести багато і по інших підприємствах, які є на Україні. Самі Збройні сили, які створюються, їх чисельність по тим, як прийняло присягу, складає 400 тисяч чоловік. 400 тисяч чоловік серед них, серед офіцерства, більшість є російськими офіцерами, серед солдатів більшість є українців. І тут є велика проблема, бо ті російські офіцери, які служать на території України, вони не хочуть їхати служити чи жити в Росії. Вони приймають присягу через те, що вони мають на Україні квартири, вони мають заробітну плату, вони бачать, що на Україні краще жити, ніж в Росії, і вони не хочуть. Якщо хтось хоче, то ця чисельність є досить мізерною, це, можливо, кілька десятків тисяч офіцерів, але і ті, що роздумують, дивлячись, куди що повернеться, як буде краще в Росії чи в Україні, і весь час відчікують з тим, щоб не програти в тій ситуації, а потрапити в більш сприятливіше середовище. І через те з армії ми маємо ті проблеми, що ми не маємо вільних місць, щоб перевести на Україну тих офіцерів українців, які служать за її межами. Бо за межами України служить 300 тисяч українських офіцерів. Це взагалі окрема армія, я вже не говорю про особовий склад солдат і сержантів, це теж величезна кількість. Бо якби їх всіх зібрати на Україну, то ми б мали зараз мільйонну українську армію, тих, що служить взагалі в структурах колишніх Збройних сил України. І тому те переведення офіцерів на Україну, воно йде досить поволі, бо на Україні є дуже мало місць для того, щоб їх там взяти. Але такі намагання є, і найбільш здібніших, найкращих офіцерів намагаються брати. Крім Збройних сил формується Національна гвардія України. Сьогодні вона налічує 10 тисяч чоловік, мати вона повинна 50 тисяч чоловік. Національна гвардія ближчим часом буде вводити вже нову форму, традиційні відзнаки, тризуб. І взагалі вона стоїть найближче до традиції української національних Збройних сил. І буде вводитися ті військові звання, які колись були в українській повстанчій армії, українських і січових стрільців. І ті традиції були збережені і перенесені спочатку в Національну гвардію, а потім з часом в Збройні сили України. Крім Національної гвардії є прикордонні війська, які закривають західний кордон, бо східний кордон, демаркація кордону не здійснена, бо в результаті складних стосунків з Росією сама розмітка кордону, як така, ще не відбувається. Бо є величезні труднощі з тим, що населення, яке живе в прикордонній зоні, та агітація, яка ведеться з Росії, і прискорення демаркації кордону і встановлення постів, на думку деяких спеціалістів, кажуть, що це може викликати ускладнення в стосунках в самих прикордонних районах. І тому це буде робитися, очевидно, поступово, але так чи інакше треба буде встановити кордон на основі міждержавного договору, і щоб це був справжній кордон, як між країнами, державами, міждержавних стосунках. І ця робота буде зараз вестися. Ви знаєте, що йде реформація, ви, очевидно, знайомі, тут часто описується. Реформація бувшого комітету державної безпеки, який перетворений в Службу національної безпеки України, і там досить багато людей змінено в керівництві, і зараз вони працюють вже
за новими, так би мовити, стилем, більше для України, але в середовищі Служби безпеки є ще досить багато людей, які або не будуть працювати для України, або всередині, в глибині душі є такими, що просто вороже наставлені до України і взагалі до української держави. І через це теж може викликати серйозні труднощі. Але не дивлячись на таку, знаєте, складність, пов'язану з створенням цих структур, бо творення української держави відбувається у всіх ділянках. Так, прикладом того може бути, що от я, перебуваючи тут на терені Великої Британії, вже дізнався про ті зміни, які пов'язані з в'їздом на Україну. Бо до того, як треба було їхати ще кілька тижнів тому, необхідно було запрошення, а сьогодні при в'їзді на Україну вже не треба ніякого запрошення. Так само відбуваються інші зміни, і ці зміни відбуваються фактично щотижнево. І ми можемо говорити, що справжні українські структури формуються, і вони набирають все більше і більше українського змісту. Політика взагалі в Україні складається таким чином, що політична система України лише формується. Ті політичні партії, які є на терені України, їх неможливо порівняти, бодай, з такою партією тут, на терені Великої Британії, як консервативна чи лейбористська, бо вони мають ще дуже слабенькі, вони і не мають таких структур по всіх теренах України, таких великих впливів. І тому говорити про те, що в нас вже в Україні сформована політична система, і ми маємо таку 15 партій, лише вони будуть будувати українську державу і працювати важко, бо кожна окремо з них має, є ще досить слабкою, лише спільними зусиллями, спільним блоком можна буде творити і будувати українську державу, що і зараз робиться. Найбільше зараз точиться дискусії з приводу взагалі діяльності президента Кравчука, і це окрема тема, тому що президент Кравчук як лідер, колишній лідер Комуністичної партії України, сьогодні веде зовсім іншу політику, і багато людей задумується над тим, чи можна йому довіряти, чи ні. Але дивлячись на тим, як він будує і творить українську державу, і здійснює кроки, можна сказати одне, що це є людина перебудови доби. Це є людина, яка пов'язує минуле з майбутнім, і він постійно опирається на те, що було, і на те, що є, і на те, що буде. Він цілковито не відкидає старих тих стереотипів, старих тенденцій, бо він є виріс з того середовища, і він змикає оце старе з новим і намагається використовувати всіх людей, які є на Україні для державного будівництва. Ми маємо приклад в українській історії, коли якась окрема група людей чи якісь політичні діячі намагалися створити українську державу, і це їм не вдавалося. Прикладом може бути Центральна Рада, потім Гетьманщина, Гетьманат, а потім вже директорія. І коли ми бачили, що як у Гетьман Скоропадський, а як потім прийшла директорія, як фактично йшло поборювання одних другим. Якщо сьогодні в Україні виникне таке поборювання, то ми в черговий раз втратимо українську державу не по причині того, що винувата Москва, а по тій же самій причині, що є внутрішня міжособиця. І тому, на мою думку, найбільшим плюсом президента Кравчука є те, що він намагається опиратися в своїй роботі на всі прогресивні або бодай українські такі елементи на території України. Він використовує всі для державного будівництва. Буває навіть парадоксальна ситуація, що є людина, яка бездарна, яка не зможе нічого серйозного робити, але людина, яка впливова на Україні. Через те, що вона колись була активним прихильником партії, а сьогодні хоче активно будувати українську державу. Але робить це старими методами. То Кравчук робить яким чином? Щоб він багато не шумів і не кричав, просто дає йому певну посаду, щоб той хоч щось зробив, той заспокоюється, починає працювати. Тобто він постійно витворює той баланс сил, і той дуже важливий, щоб на Україні зберігалася стабільність. Бо якщо буде нестабільна ситуація, очевидно, важко буде здійснювати економічну реформу. А від економічної реформи залежить, як Україна відірветься від Москви. Бо дуже багато людей на Україні, особливо росіян, думають таким чином, а особливо в Криму, що якщо в Україні буде дуже добре жити, то вони будуть активно підтримувати українську державу, і в нас справді всередині України буде ніяких проблем. Але якщо економічна реформа в Росії піде краще, ніж на Україні, то ми будемо мати дуже серйозні труднощі, в першу чергу, з кордонами. Отак, як дивляться жителі Криму? Жителі Криму, вони не користуються особливими патріотичними своїми, знаєте, такими чинниками, коли вони голосували за українську незалежність. Вони просто бачать нормальну таку річ, що в Україні їм буде, очевидно, краще. Двічі вони голосували за це. І побачивши це, вони йдуть таким руслом.
З'явилася велика там група, яка хоче, щоб був референдум за від'єднання Криму від України. Тих її людей набагато менше. Але та ситуація буде залежати від того, від конкретного розвитку подій. Якщо Україна буде випереджувати, то, очевидно, тих людей в Криму ще менше буде. Потім, коли Україна цілковито зможе встати на ноги економічно, то ніяких сепаратичних тенденцій всередині в Україні ніколи не буде, бо вже є ідеї про надання Кримові економічної самостійності, створення там вільної економічної зони. Йде мова про прийняття Конституції Кримської Республіки. Такими кроками Крим можна втримати лише демократичним способом. Крим можна буде втримати в складі України. Я взагалі думаю, що Крим буде досить не так важко втримати в складі України, як багато хто думає, бо Росія, як така Російська Федерація, має в кілька разів більше проблем, ніж Україна. Чому? Російська Федерація є дуже велика. Управляти такою державою демократичною методами, демократичної системи, яка ще не сформована, надзвичайно важко. І навіть той сепаратизм, який є всередині в Росії, він посилюється. Всередині в Росії є 18 автономних республік, кілька з яких заявили про свою незалежність, і Російська Федерація фактично розпадається. Ті республіки заявляють, що вони не хочуть бути в складі Росії, а хочуть бути у тій співдружності незалежних держав, яка була проголошена в Мінську. І взагалі, щодо економічного стану, то в Росії економічний стан значно гірше, ніж на Україні. І це пояснюється кількома причинами, що Україна менша за територію, має більш збалансовану економіку, економічний потенціал досить сильний. Ми не маємо тих етнічних конфліктів і тих проблем, які є в багатьох регіонах Росії. Крім того, на Україні є серйозні можливості для співпраці з західними країнами, з країнами тут центральної Європи, і навіть геополітичне становище України надзвичайно вигідне, і це вже зараз видно, як Україна дуже швидко співпрацює з такими країнами, як Китай, Іран, Німеччина, Греція, Польща і багатьма інших. Тобто спектр співпраці економічної України надзвичайно широкий. І головними торговими партнерами України будуть не Сполучені Штати Америки, і, очевидно, не Великобританія, а будуть ті країни, які знаходяться ближче коло неї. Це Туреччина, Польща, Болгарія, Греція, Іран, Кувейт, Китай. Китай надзвичайно зацікавився Україною, бо ви знаєте, що Китай має претензії до Росії там на Сході, і він шукає тих партнерів, які б йому допомогли, знаєте, протистояти такому сильному противнику, як Росія. Тобто, дивлячись на зовнішньополітичний чинник, ми маємо найбільш сприятливу ситуацію для побудови держави. Я би навіть сказав, що зовнішньополітична ситуація набагато краща для України, ніж внутрішня. Бо щоб змінити внутрішній стан суспільства, треба буде набагато більше років, ніж витворити справжню державницьку зовнішню політику. Але в тій зовнішній політиці ми маємо проблему, знову ж таки, кадрів. Бо міністр закордонних справ України Зленко, людина старої доби, яка була призначена з подачі Комітету державної безпеки з Москви ще в часи, коли існував Радянський Союз, сьогодні намагається розбудовувати українську зовнішню політику. Як він її розбудовує? Ми маємо сьогодні лише два посли України, це у Варшаві і Будапешті. Один той, що знаходиться у Варшаві, Теодозій Старак, це представник демократичного блоку, за якого тижнями боролися провідні демократичні лідери на Україні з тим, щоб його призначили туди. А в Будапешті призначили бувшого партапаратника, з якого сміються всі дипломати в столиці Угорщини, бо він перейшов з посольства Радянського Союзу в посольство, будемо говорити, в представництво України. Отака так виглядає державна політика міністра закордонних справ України. Ми маємо просто жахливий стан, що коли була Українська Народна Республіка, то після її проголошення, через кілька днів вже в багатьох 15 країнах світу Україна мала своїх представників, які були чинниками української політики на терені Австрії, Польщі, Туреччини і багатьох країн. Зараз цього немає, і це накладає дуже негативний відбиток, бо так, прикладом того, як в Лондоні постійно англійці звертаються до СУБу, щоб він пояснив політику України, але ж СУБ, вони не мають, не є представниками України і мають величезний попит в тому, що якби був представник України вже в Лондоні, то він би міг постійно давати якісь прес-конференції, давати, висвітлювати політику України, і це були б вже перші кроки нашої держави на зовнішньополітичній арені. Але через те, що ми маємо такого міністра закордонних справ, ми, я думаю, будемо мати і далі значні труднощі з тим.
Між іншим, найближчим часом він має приїхати до Лондону і має мати офіційні переговори з міністром закордонних справ Великої Британії. І треба тільки сподіватися, що він може хоч щось зробити в тому, щоб вже був ближчим часом призначений наш представник тут в Лондоні, бодай тимчасове якесь представництво, яке почало свою роботу, бо далі так діяти неможливо. Ситуація, яка створюється в співдружності незалежних держав сьогодні, говорить про те, що та співдружність створена не для того, щоб розвиватися і, так би мовити, функціонувати.